раз доброго ранку, друзі. І вже чарівні жіночки сидять поруч з нами. Це, можна я представлю, так, Ольга Височанська, заступник директора з виховної роботи з школи номер 24, Наталя Фриюк, керівник вокального гуртка «Доброго ранку», і Вікторія Хіврич, лідер ЗОШ 24, учениця 11 класу. Доброго ранку, ви такі чарівні, позитивні. Отже, у нас такий конкурс всеукраїнський на найоригінальніше виконання гімну, який має назву «Ми єдині». Як у вас ідея виникла взагалі взяти участь у цьому конкурсі? Хто був ініціатором? Да, це дуже цікаво, тому що в листопаді місяці ми ще отримали положення цього конкурсу. Воно дійсно мені як заступнику зразу сподобалося, тому що один конкурс вирішував дуже багато питань, які ставили перед собою всі вчителі нашого педагогічного колективу. Це і він дуже добре лягав в рамках реалізації комплексно цільової програми і концепції національно-патріотичного виховання, і в рамках міського проєкту «Моя країна – Україна». І дуже багато завдань перед нами ставилося. І вчителі, коли ми розглянули це положення на методичній нараді, підтримали і думали, що буде цікаво це і учням. Ми віддали дійсно це положення нашому учнівському самоврядуванню, вони розглянули. Ну, я думаю, як вони до цього віднеслися, хай нам розкаже лідер нашої школи Хіврич Вікторія. Так, які були емоції, як готувалися, нам все цікаво, всі деталі. По-перше, отримавши положення від заступника директора Ольги Володимирівни, її ідея нам надзвичайно сподобалася, було їх багато досить. Розглянувши це питання на загальній раді школи, ми прийняли таке рішення, що дійсно це цікавий конкурс, він нам дуже сподобався. Найбільше нам, звичайно, сподобався це призовий фонд цього конкурсу. Перше місце – це 60 тисяч гривень, друге – 40, та третє – 20 тисяч гривень. Адміністрація школи, це директор та заступники, та наші спонсори все роблять для того, щоб школа була комфортною та була просто нашою другою домівкою. І діти також не байдужі до цього. Ми приймаємо участь у багатьох конкурсах. Наприклад, декілька років тому ми прийняли участь у конкурсі соціальних проєктів. Наш проєкт був це студія звукозапису. Отримавши приз, це 20 тисяч гривень, ми відтворили його в реальності, та зараз ми маємо свою власну студію звукозапису. То безумовно вже можна брати участь в такій конкурсі. Звичайно. Наприклад, також у цьому навчальному році ми прийняли участь у конкурсі плакатів. Називався він «Моя країна – Україна». Організатором був це товариство «Нібулон». Ми також виграли, отримали призовий фонд, це 9 тисяч гривень, і витратили його на ремонт підлоги для учнів молодших класів. І зараз ми також приймаємо участь у конкурсі, всеукраїнському конкурсі «Боя» на найкраще виконання гімну. Тому, дорогі телеглядачі, я хотіла б вас попросити проголосувати за наш ролик на сайті 38.ua, проголосувати та віддати лайк поставити. Дякую. У нас ще буде змога в студії лайкнути, тому що ми переглянемо. От все, добре, давайте по хронології. Музичний супровід, як ви готувались і як саме таке виконання спало вам на думку? Ну, музичний супровід, це вже була, як то кажуть, моя парафія. Ну, так. Так, справа в тому, що я є керівником вокального гуртка, і діти, як ви вже самі зрозуміли, діти підтримали цю ідею, дуже з великою цікавістю до цього всього поставилися. Звичайно, що так як наш гурток об'єднав дітей різних вікових категорій і таланти нашої школи всі абсолютно, то діти, звичайно, в цьому були дуже зацікавлені. Проявлялося, знаєте, був такий блиск в очах, така жага була показати, на що ми здатні, ось показати обличчя своєї школи. До цього підключилися, до цього проєкту так само ж підключилися і ще і вихованці музичної школи мистецтв, з якою ми співпрацює наша школа. Також не стали осторонь і наш колектив, народний колектив «Червоняночка», який працює з нами, теж співпрацює достатньо тісно, тому що у нас там співають і наші бабусі наших учнів, і мами. Так, у нас достатньо громадська активна школа така у нас. Ну, то, звичайно, ви самі розумієте, що результат був виден на ось, ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Звичайно, що
десь якісь, можливо, погрішності були, але завдяки тому, що у нас є своя студія, то ми все-таки змогли це зробити. Я хотіла додати, можна? Дійсно, ця справа об'єднала навколо себе всю громадськість нашого мікрорайону. Це і батьки, це і вчителі, це і учні, які випустилися з нашої школи, які проживають на території Матвіївки, але ж учаться в інших навчальних закладах. Це і громадські організації, всі прийшли, підтримали, і наші козаки, і наші учасники АТО навіть приходили, да, підтримували, і давали нам і допомогу, і рекомендації, як краще це зробити. Дійсно, в цей час школа була сплошним єдиним вуликом. Це дуже сподобалося всім, і дійсно, ми були в цьому конкурсі єдині, як і називається цей дійсно конкурс. Молодці. Які ваші перші почуття і емоції? От ви дізналися, що ви у фіналі. І хто ще потрапив туди? Розумієте, з нашого міста ми єдині, учасники. Да, бровари зараз предварительно на першому місці, на другому місці по призовому фонду ми ще одна школа, і на третьому там нас, по-моєму, Київська область також підпирає. Але ж зараз, сьогодні, дійсно, останній день голосування. Ми сподіваємося, що наші миколаївці нас підтримають, і ще ми наберемо додаткові бали і отримаємо перемогу. Тому що ми дійсно всі разом, ми єдині, наша Миколаївська область, ми будемо підтримувати інші школи в других конкурсах. Я також сподіваюся, що і наші школи також підтримують. Ну, так, будемо тримати кулачки за вас. І ми голосуємо. Давайте заохотимо наших телеглядачів, переглянувши ваш кліп, і може вони ще зараз проголосують. Прямо зараз дивимось.
такі молодці, так чіпляють. Так, дійсно, дуже чудовий відеоряд, дуже чудове відео. А скажіть, як взагалі, як довго це все проходила підготовка, організовувалися ці зйомки, як довго це все проходило? Ну, організація сама проходила і зйомка самого відеокліпу проходила протягом одного дня. Угу. І так само і звуковий запис, ми теж все це накладали, все це робилося, все це так, в один швидко. День. Так швидко, як ви це змогли зробити за один день? Я думала, ну, там місяць готуватись. Я вам хочу сказати, що це все завдяки, звичайно, тому, що була велика єдність. Якби кожен займався тільки своєю справою, то цього всього незвичайно би не вийшло. А все-таки, от кажуть, в єдності сила. Погоджуюся. Mm-hmm. Я от бачила в кліпі маків дуже червоних багато. Це якось символічно, чому так? От, поділіться. Можна, да, так. Я скажу, що маки дійсно для нашої Матвіївки дуже символічно. Тому що це ще з історії нашого існування нашої Матвіївки. Колись давно, ще у нас до того, поки наше селище називалось Матвіївка, вона називалася Червоне. А чому Червоне? Тому що навколо Матвіївки було дуже-дуже багато маків. І воно було червоне, тому і мала таку назву. І символічно, що використовуючи цей момент, ми хотіли і зачепити історію нашої Матвіївки. Це дійсно рідне нам і близьке по духу. Тому у нас і були використані ці маки. Угу. Ну, я переконана, що ви щиро сподіваєтеся. Да? От, ну, таке запитання, може воно не скромне і може не варто його запитати. Все ж таки, що б ви, от, звукозаписа студія у вас є, на що б ви ще витратили приз свій? Ну, хоч... якщо ми виграємо цей приз, ми дуже на це сподіваємося і ми хочемо зробити більш теплими наші найхолодніші класи школи, тому що дійсно деякі прохолодні, тому було б непогано, звичайно, зробити їх комфортними та теплими. Mm-hmm. Да, дійсно, було дуже багато пропозицій дітей, mm-hmm. куди можна потратити ці гроші, які ми виграємо. Це були і придбання професіональної, може, камери, відеокамери, для зйомки. Да. Це були ще і плазму діти хотіли, mm-hmm. там ще. Ну, але ж голосуванням вони зупинилися mm-hmm. на тому, що потрібно спочатку тобто зробити комфортне, щоб у всіх класах, да, mm-hmm. у нас було комфортно. І на раді лідерів діти, вони одноголосно прийняли вже це рішення, що треба спочатку утеплюватися. Ну, і ну, так? Дуже практично так. Да. Добре, дякую вам. Ну що, з кулачками бажаємо вам перемоги. Так, набрати якнайбільше голосів, угу. перемогти, прославити наш Миколаїв на всеукраїнському рівні. Так, ми також, вас вболіваємо. Ми так, вболіваємо, тримаємо кулачки, обов'язково проголосуємо угу. зараз одразу ж після ефіру з тобою, Іро. Так? І чекаємо вас уже в якості переможців на нашій студії. Так. Дякую. Нагадаю, що такого морозного ранку до нас завітала Ольга Височанська, заступник директора з виховної роботи школи номер 24, Наталя Фриюк, керівник вокального гуртка, та Вікторія Хіврич, лідер, учениця 11 класу. Дякую вам. Дякую. Ще раз дякую. Бажаю перемоги.